Підготовка до опалювального сезону, відновлення житла, відсипка доріг. 15 мешканців громади звернулись на особистий прийом до Сергія Добряка. Життя в Удачному, заготівля дров, ремонт доріг та підготовка проєктів на створення найпростіших укриттів і відбудову Сергіївської школи. 13 бібліотек громади ні на день не зачинялись з початку Великої війни. До Всеукраїнського дня бібліотек працівникам наших читалень точно є чим пишатися. Щорічна профілактика смертельно небезпечної хвороби. Покровські ветеринари починають кампанію з безкоштовної вакцинації від сказу. Виставка, благодійна акція, дискусія молодих та досвідчених, а також нагородження. Вчителі Добропільської громади відзначили професійне свято. Серце має не хворіти, а битися і любити. У Всесвітній день серця про те, як вберегти цей важливий орган від недуг. У нас перший етаж. Так. Під окнами, ось такі ніші, і там мусора повно. Сергій Добряк провів черговий особистий прийом громадян, на який завітало 15 мешканців Покровська і старостинських округів. За допомогою звернулась і жителька будинку, пошкодженого обстрілами 7 серпня. Я до такого обращалась по поводу розчистки доступу в мою квартиру. Мене от цей питання головне цікавить. У мене частина квартири залишилась ціла, і я можу оттуда щось... Вещі забрати? Да. Пані Ользі відповіли, що будь-які роботи у її будинку зможуть розпочати лише після отримання рекомендацій технічного експерта, а на них поки очікують. Занепокоєна станом своєї оселі і покровчанка Віра Іванівна. Її будинок цілий, але вже кілька років в квартирі холодно і вогко. Вона мені холодна, угловая, сирая. От я по цьому і прийшла. От. І ще попросила, щоб мені дали 3 шиферини, тому що в мене там скоро сарай завалиться. Теж пообіцяли, що дадуть. Надійшли звернення від покровчан і стосовно відновлення та шкління вікон у будинках, які були пошкоджені російськими обстрілами. Ще раз повторюю, що нас Джем і Авалист будуть відновлювати вікна. Це майже 2700 вікон. Да, це велика кількість, тому до всіх прийдуть поступово. Два звернення надійшли щодо ремонту чи відсипки доріг у Лисівському та Шевченківському старостинських округах. Щодо відновлення чи відсипки доріг, йдемо по плану. Я думаю, що всі роботи будуть виконані впродовж місяця. Від жителів приватного сектору надійшли звернення з проханням надати дрова. І їм, і всім іншим мешканцям громади нагадують, що в рамках міської програми громадяни, що належать до пільгових категорій, мають змогу отримати деревину безоплатно. В селі зараз готуються до зими, хоча синоптики обіцяють ще теплий жовтень, але холоди неминучі. У приватних будинках за тепло відповідає сам господар, а ось в комунальних закладах Валерій Дугельний. Начальник Удачненської військової адміністрації показує дрова, що пару днів тому ще були деревами. Ну, це ж, ну, іва, їм вже більше, ніж по 40 років пора. Вон так і дупла гнила. За тендеровою процедурою для комунальних закладів закуповують вугілля. Очікують від благодійників пелети, їх роздадуть незахищеним верствам населення. Планують по 2 тонни на домогосподарства. Зараз в громаді період тендерів. Перевиконання дохідної частини бюджету дозволило трошки почати приводити до ладу комунальне життя. Зараз оголошений тендер у нас по ремонту водогону в селі Сергіївки з заміною башти. О, тендер пройде і та успіємо замінити. Там треба додати труби більшого діаметру, щоб покриття було всього села, бо в нас не доходить. Труби тонкуваті поклали. І частина села, коли є вода, коли немає води. Ну і башню пора міняти, бо потекла. До Сергіївки з Удачного веде майже відремонтована дорога. На ділянці завдовжки 12 кілометрів працюють вже знайомі нам дорожники, що ремонтували Мирноградський міст. 5 сантиметрів асфальту укладають і ямково, і величезними картами. Такі роботи називають ремонтом утримання. На даний момент 5 єдиниць, які на участку працюють, ну, не вважаючи самосвалів. Людей у нас 7, плюс механізація. Плануємо в кратчайші сроки закінчити. Угу. Ну, думаю, там недельку-полтори максимум, якщо не буде там погодних условий. Цю дорогу хотіли відремонтувати ще минулого року, але тоді це точно було не на часі. Зараз з 2 бюджетів знайшли можливість привести її до ладу. Громада була зацікавлена у виконанні свого відрізку з цих 12 кілометрів. Дорога підпорядковується у нас в області, займається зараз ремонтом департамент розвитку базових галузей економіки.
Ми своїх коштів 5 мільйонів додали, щоб не залишилися кусочки, щоб зробити, щоб хотіло людям нормальний ремонт зробити. По цій дорозі найближчим часом відновлять курсування соціального автобусу, а після нашої перемоги буде їздити шкільний. Замовлені проекти зі створення найпростіших укриттів в Удачному та Сергіївці, а також проект відбудови Сергіївської школи, яку росіяни зруйнували влітку. З проектами громада зможе подаватися на грантове фінансування. Панує атмосфера тиші і гармонії з книгою. Читачі очей не відводять від сторінок, а яскраві обгортки на поличках одразу привертають увагу. Крім того, тут є стійкий інтернет-зв'язок. Тому дітлахи, у яких вдома виникають проблеми з інтернетом, можуть прийти сюди, аби долучитися до онлайн-занять. Такий вигляд має бібліотека у селі Перша Травня. У новому приміщенні її облаштували з півроку тому, бо старе було замалим. Зараз комфортно, зручно, світло. На Старостаті дві бібліотеки, одна в 1 травні, друга бібліотека в Котлине. Книжковий фонд завжди поповняється, центральна бібліотека виділяє нам книжки. Наталія Стройкова бібліотекаркою працює перший рік. Для неї ця справа відносно нова, але каже, що завжди рада, коли вдається допомогти, підказати і самі поділитися враженнями від книги. Дітлахи всі знаходять собі книжку по душі, кому що подобається. Дуже раді бачити ми і нових, і старих своїх відвідувачів. Для кожного ми підберемо по його смаку різну літературу. І дійсно, вибір тут чималий. Від художньої до наукової, від класичної до сучасної. Знайдуться книги і для тих, хто хоче відволіктися від сьогодення і насолодитися поетичними творами. І для тих, хто прийшов, щоб почерпнути більше з літератури, що має енциклопедичний характер. Прийшла почитати книгу о жителях і розвитті нашого регіону. Завжди хочеться узнати щось більше о нашій любимій Донецькій області. А в звичайне время можу просто зайти почитати, взяти любиму книгу, почитати любовний роман, какой-то детектив или приключення. А ще тут почали облаштовувати куточок української культури, аби проводити символічні заходи та міні-екскурсії. Місцеві поступово приносять вишиті рушники, ікони та глиняний посуд. У когось знайшлося і веретено, що здавна має ритуально-магічне значення. Долучаємо наших дітей до нашої великої спадщини, щоб вони знали, як жили наші пращури. Нині у Покровській громаді працює 13 бібліотек, 6 у місті, 7 у селах. Після 24 лютого вони ні на день не зачиняли двері для відвідувачів. Працівники до роботи підходять творчо. Майже кожного тижня оформлюють тематичні стенди та влаштовують виставки. Також ми хочемо подякувати нашим всім благодійним фондам, організаціям, волонтерам, які нашим місцевим авторам, краєзнавцям, які дарують і поповнюють наш бібліотечний фонд різноманітною літературою. У Центральній міській бібліотеці імені Шевченка та деяких інших є послуга «Бібліоняня» для батьків, яким потрібно залишити дитину під наглядом. Тут є ігрові зони, де малеча може займатися творчістю, спілкуватися та розвивати корисні навички. Надають працівники бібліотеки і комп'ютерні послуги. З цією важкою ситуацією в нашій громаді багато переселенців, тому в нас надаються комп'ютерні послуги, так як ксерокопіювання документів, якісь довідки ми можемо витягнути з інтернет-ресурсів. Бібліотека – це справжній книжковий храм, де зберігається духовність багатьох поколінь. Цей простір – джерело ідей та мудрості, який дає змогу поринути у магічний світ знань. Напередодні нашого професійного свята я хочу привітати всіх працівників бібліотечної сфери. Побажати всім миру, добра, злагоди, здоров'я на довгі роки та багато вдячних читачів. Пані Раїса принесла до державної ветлікарні знайдене безпритульне кошеня з травмою ока. І дізналася, що медзаклад розпочинає велику кампанію з вакцинації тварин від сказу. І щеплення дуже бажано зробити цьому пухнастику після проходження лікування. Домашніх тварин жінка теж вакцинує. Я живу в квартирі, а дочка живе в своїх домах. І старша дочка вакцинує, і менша дочка. У них теж там йорки, два собачки, два, а і два рабої. Собака теж, Мухтар, вони теж всі привіти.
Покровська державна лікарня ветмедицини отримала партію безкоштовної вакцини від сказу. Це препарат Рабістар українського виробництва. Наразі його доз достатньо для усього об'єднаного Покровського району. По Покровській громаді все добре, тому що люди активно приводили і зараз приводять тваринне щеплення. От по Добропільському в минулому районі там ситуація плачевна. Там вже три случая сказу. Виявлені спалахи сказу на Добропільщині вчасно локалізовані. Деякі населені пункти там ще перебувають на карантині. Зважаючи на таку ситуацію, у Покровській громаді вирішено повернути довоєнну практику виїзних профілактичних щеплень. Стартують вони з наступного понеділка. Люди будуть виїжджати на точки не на весь день, як раніше було, тому що зв'язано з війною. От. Але сказ – це сказ. Від нього ніхто не застрахований. От. І щеплення – це єдина можливість зберегти життя себе і своїх улюбленців. Вакцинувати проти сказу домашніх улюбленців слід раз на рік. Рабістар визнаний в інших країнах, отож щеплену ним тварину можна вивозити за кордон. На вакцинацію слід приходити лише зі здоровими чотирилапами. Вік від 3 місяців, але за бажання можна щеплювати і з місяця, якщо на то є вимога. Щеплюємо усіх тварин, котів, собак, якщо хтось держить фреток, там, хорків. Ветлікар нагадує, сказ – гостре інфекційне захворювання і становить смертельну небезпеку як для тварин, так і людей. Головним джерелом захворювання є м'ясоїдні тварини. Багато зараз лисиці, багато зараз єнотовідної собаки, вовки. Вони всі являються переносчиками збудника сказу. Понеділок, 2 жовтня, ветлікарі працюватимуть у мікрорайоні Шахтарський – біля одноіменного торговельного комплексу та Південний – біля екомаркету. Щеплення проводитимуть з 10 до 12 години. Графік та локації на інші дні є на сайті «Покровськ-Ньюз». Можна приходити на щеплення і безпосередньо до ветклініки. Громадянам також нагадують, що невакцинованим тваринам ветеринарна допомога і супровідні документи не надаються. Онлайн святкують в укритті. Вчителі Добропільської громади відзначають своє професійне свято. Передувала офіційній частині виставка творчих робіт освітян та благодійна акція на підтримку Збройних сил. Гості свята могли за донат долучитись до майстер-класу. Мені сподобалася акція, тому що допомагати треба нашим воїнам, щоб вони нас берегли. Робимо собі іграшку таку гарну. А де та брошка? Брошку. Патріотично. Ми робимо для ЗСУ такі обереги, такі так, калину, такі сувеніри. Це ж таки калина – символ України. Будуть зігрівати такі обереги хлопців. Цьогоріч освітяни вирішили провести своє свято у форматі дискусії між молодими педагогами та асами в професії. Останні ділилися спогадами, згадували наставників. Молоді ж фахівці розмірковували про сучасні способи заохочення дітей. Якщо ми будемо давати завдання такого плану, щоб зробити фото або відео якогось певного досліду, то вони це завдання виконують із задоволенням і запропонують їм потім це відео або фото викласти в їхні ж соціальні мережі на їх сторінки із певним хештегом. Вчителі з багаторічним досвідом визнають, нове покоління дітей інше і, мабуть, вперше в історії педагоги вимушені під них адаптуватись. Дійсно, там діти, смартфонів, кліпове мислення, прагматизм – це все у них є добре, часто змінився. І краще якраз використати всі їхні оці нові фішки, які вони мають. І все ж, окрім новітніх методів виховання, є цінності, які для вчителів залишаються незмінними. Вміти поважати думку кожної дитини, вміти розкривати творчість кожної дитини. І саме головне, мабуть, починати кожен свій рік усмішкою, гарним настроєм і добротою. Привітав педагогів і голова військової адміністрації. Андрій Бондаренко відзначив важливу роль вчителя у вихованні свідомих громадян сучасної України. Вчитель не тільки дає знання, він формує характер і волю. І
мабуть, доказом цього є мільйони, вихованців, українських саме педагогів, які сьогодні кожен на своєму фронті став і захищає нашу батьківщину. Освіта Добропільської громади сьогодні – це 1489 працівників, 15 шкіл, 18 закладів дошкільної освіти і 3 позашкільних заклади. І всі вони, хоча й в онлайн-форматі, продовжують працювати. Дякуємо вам за всім, хто не тільки тримає освіту Добропілля, а веде освіту вперед. Це онлайн-уроки, це платформи, це реформи в освіті НУШ, це реформи старшої школи. Все це, все ми разом у нас всередині, і ми цим живемо. Завершився захід циклом нагороджень. Кращих педагогів відзначили подяками обласного департаменту освіти та Добропільської військової адміністрації. Двоє освітян отримали грамоти Міністерства освіти та звання «Відмінник освіти». «29 вересня – Всесвітній день серця. Наразі серцево-судинні захворювання є основною причиною смертності у світі. Саме їх минулого року найчастіше виявляли і у мешканців Донецької області. У 35% випадків це була ішемічна хвороба серця. Далі у списку – інфаркти, інсульти, аритмія та серцева недостатність». Про патологічні зміни в роботі серця та судин можуть свідчити задишка – це надмірна маса тіла, підвищений тиск, набрякливість обличчя або кінцевок без видимих причин, слабкість, швидка втомляємість, запаморочення. Про те, як боротися за здоров'я серцево-судинної системи, добре знає 69-річна пані Ніна. Жінка впродовж 12 років займається фітнесом з елементами кардіотренувань. Тільки оце кардіонагрузочки, це дуже добре. Ніяких ліків не приймаю, нічого. Тільки оцей фітнес. Я і молодша стала, і здоровіша стала. У мене дуже був великий вес, я його збросила. Повільно, але я його збросила. Ось так з регулярними вимірюваннями пульсу проходять тренування в Покровському фітнес-клубі, що спеціалізується на кардіотренуваннях. Тренерка Галина переконана, спорт – найкраща профілактика захворювань серця і судин та важливий елемент відновлення організму при вже наявних патологіях. Для здоровья сердца нужно прежде всего движение, потому что сердце хоть и насос, оно качает нашу кровь, но ему всячески нужно помогать. И лучше всего с этим справляются мышцы наших ног. Поэтому чем больше вы двигаетесь, тем больше ваше сердце в безопасности. В клубе занимаются люди после перенесенных инфарктов, замененными сердцевыми клапанами и вживленными кардиостимуляторами. И практика показывает, что помірні, регулярные физические навантаження позитивно действуют на организм. Пані Галина дает також рекомендации. Щодо раціону. Стараемся, чтобы в нашей жизни было поменьше газированных напитков, поменьше чая или кофе, а все-таки больше чистой воды. И не забываем для здоровья сердца такие полезные ненасыщенные жирные кислоты, как омега-3. Чем больше их в рационе, тем, скажем так, вы больше помогаете своему сердцу. Что это? Жирная морская рыбка, оливковое масло, заменить его на обычно наше подсолнечное, семечки. Фельдшерка Ірина Єрмолова додає, для профілактики серцево-судинних захворювань важливо мінімально споживати насичені жири та червоне м'ясо. Натомість має бути побільше фруктів, овочів і цільнозернових продуктів. Не вживайте алкоголь. Надлишок спирту провокує посилену роботу серця і може призвести до інфаркту міокарда, а надто густа кров – до інсульту. І також висипайтеся. Важливе і регулярне медичне обстеження для раннього виявлення хвороб серця і судин. Самолікування ж при таких недугах може значно погіршити ситуацію. Отож, обов'язково слід звертатися за кваліфікованою допомогою до лікарів.